Вони називають одне одного братами, не ставлять обмежень у відстані від Нової Ушиці для всіх, хто хоче стати їхнім братом, та будують образ культурного байкера. І постійно подорожують по Україні та за її межами. Так про мотоклуб «Грейлордс» із Нової Ушиці розповідає його президент Сергій Новіцький. Це все починалося з 5 людей. Це була дуже така цікава задумка. Ми їздили на мотоциклах, це наша така була, ну, хобі так зване. Сергій Новіцький говорить, формуючи філософію клубу, новоушицькі байкери захотіли розбити стереотип грубіянства та нездорового авантюризму, який, на його думку, асоціюється в суспільстві із байкерами. Назва в перекладі з англійської – сірі лорди. Сірі – це не колір, це в першу чергу статус. Будемо говорити, є таке поняття, як сірий кардинал. Так? А в нашому понятті сірий – це також, ми не, ну, як сказати, ми не боремося за першість, але ми є і ми хочемо, щоб з нами рахувались, щоб нас бачили. В мотоклубі існує чітка ієрархія та суворі умови до вступу в нього. Окрім повноліття та наявності мотоцикла, кандидат у члени мотоклубу мусить володіти моральними якостями, говорить віце-президент мотоклубу Олександр Титарчук. Його основне завдання – відбір кандидатів. Той, хто вступив до клубу, носить статус проспекта. Я дивлюсь на цю людину, спілкуюся з нею. Якщо я бачу, що є в нього якісь задатки, що він дружить з головою, привожу його до президента, далі вже спілкуємося. Трьох. Якщо я і президент бачимо, що цей чоловік може бути в майбутньому нашим братом, ми збираємо загальні збори усіх братів. Додає мінімальний термін в статусі проспекта – півроку. Далі байкер отримує статус мембера. Це дає йому право голосу в клубі. Також мембер може носити на жилетці логотип мотоклубу. Основні причини, через які байкера можуть розшити, тобто позбавити членства в клубі – незадовільна поведінка, порушення правил дорожнього руху та водіння в нетверезому стані. Віце-президент клубу говорить, за їхню історію розшивали лише з проспектів, тобто під час випробувального терміну. Едуард належить до засновників мотоклубу та перебуває в керівній ланці клубу – офіцерському складі. Він відповідає за порядок руху мотоколони та складає маршрути подорожей. Мотоцикл – це частка чоловічої душі, це частка пориву твого характеру. І цей мотоцикл – це, як знаєте, як провідник в світ того високого, чого в повсякденній рутині тяжко дуже досягти. Ярослав проживає в Дунаївцях, працює в банку. Для нього мотоклуб – це брати, родина і яскраво прожити життя. Коли ти даєшся на байк, ти їдеш і навіть не задумуєшся, куди ти їдеш. Просто собі їдеш, відпочиваєш. А коли ти, наприклад, їдеш з клубом, їдеш в колоні, прапори клубу – це взагалі. Віктор також проживає в Дунаївцях, працює будівельником, говорить, на мотоциклі хотів їздити давно. Нові знайомства. Багато подорожували по Україні, подивилися, що то, що карантин трошки нам спортив, а то ми б і трошки по Європі би покаталися. За п'ятирічну історію лорди встигли побувати і в Україні, і за кордоном, в Греції, Болгарії, Румунії, розповідає президент мотоклубу Сергій Новіцький. Та додає, в цьому році відкриття мотосезону у них відбудеться 8 травня в Дунаївцях. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.